«Субару» виїхала на зустрічну смугу, врізалася в бордюр, а потім в фонарний стовп, перетворивши той на шлагбаум для трамваїв. Аварія сталася на вулиці Шевченко близько 5-ї вечора, коли рух тут доволі жвавий. Дивом на своєму шляху іномарка більше нікого не зачепила. Удар у стовп був настільки потужний, що залізобетонна конструкція впала немов картонна. Поки що швидкість встановити на момент дорожньо-транспортної пригоди неможливо. Після проведення додаткових автотехнічних експертиз саме буде встановлено як причину, так і інформацію стосовно швидкості даного транспортного засобу. 38-річний водій «Субару», який їхав в машині сам, без пасажирів, отримав черепно-мозкову травму, струс мозку та численні рани обличчя. Кажуть, врятувало його те, що спрацювали усі подушки безпеки. За попередніми даними, аварія сталася через те, що чоловіку раптово стало настільки зле за кермом, що він втратив свідомість. І машина фактично залишилася некерованою. Зараз усі ці обставини з'ясовуються, постраждалий знаходиться під наглядом медиків. Галина Шподарева, агентство телевидения новости.